Дорогі чоловіки, зовсім скоро настане свято 8 березня, і, звичайно, ви будете дарувати квіти та подарунки. Але якщо ви насправді хочете здивувати свою кохану, то я рекомендую вам зробити сніданок. Пропоную вам спекти бебі-шарлотку. Для цього вам знадобиться 1/3 стакана борошна, 1/3 стакана цукру, лимонний сік, дрібка солі, пів чайної ложки ванільного цукру, пів чайної ложки розпушувача, яйце та яблуко. Спочатку збиваємо яйце з цукром. Тепер додаємо борошно, розпушувач, ванільний цукор та дрібку солі. Очищуємо яблуко від шкірки та нарізаємо його дрібними кубиками. Поливаємо наше яблуко лимонним соком, щоб воно не потемнішало. Беремо маленьку форму та змащуємо її рослинною олією. Кладемо на дно наше яблуко. І заливаємо зверху тісто. Ставимо запікатися нашу шарлотку у духовку на 20 хвилин при температурі 180 градусів. Кладемо нашу шарлотку на тарілку та прикрашаємо її цукровою пудрою та м'ятою. Смачного раночку вам!